В цьому куполі він передбачив, так, син, значить, є це смотровий зал, от, щоб гори ми бачимо, що дуже гарні гори видно, кухня, душова, туалет, і наверху спальні кімнати. Гроші сугубо мого сина, і все вкладає сюди. Звичайно, допомагає йому його мати в Німеччині, в неї змоги більші, от, чим у кого. Вона теж допомагає, значить, коштами і матеріалами. От зараз ми мали забрати матеріали теж, завезти сюди. Отаким чином.